якусь більш легку буденність, тому що коли все сіро, нам набагато важче це все переживати. Тому ми стараємося більше виходити саме в парки, там, де є зелень, де є світ, де є кольори, щоб це працювало для кращої свідомості. Має бути, що от ми живемо в такий час. Ну, я от навпаки хочу, щоб мене подруга фотографувала, щоб її їжаки теж було видно, ну, бо ну, така наша доля, такий час нам випав, на жаль.